Чергове судове засідання у справі заступниці голови Бердянської районної державної адміністрації з гуманітарних питань, яку обвинувачують у державній зраді та колабораційній діяльності, відбулося сьогодні у Комунарському районному суді Запоріжжя. На початку засідання прокурор оголосив обвинувальний акт. Обіймаючи посаду заступника голови Бердянської РДА Запорізької області з гуманітарних питань, являючись депутатом Приморської міської ради Запорізької області 8-го скликання від політичної партії «Опозиційна платформа за життя», за власною ініціативою та за добровільною згодою надає допомогу та сприяє представникам окупаційної влади Росії. За даними слідства, навесні посадовиця погодилася обійняти псевдопосаду заступника голови Бердянського району Запорізької області. Зокрема, збирала та аналізувала інформацію про надзвичайні події, стан гуманітарної допомоги, банківської системи, фінансової забезпеченості та роботи підприємств Бердянська. Як доказ, прокурор наводить повідомлення, які були вилучені з телефону підсудної. Отримала від представника іноземної держави завдання щодо збору даних, спрямованих на забезпечення діяльності військової окупаційної адміністрації держави-агресора на території міста Бердянськ та Бердянського району Запорізької області, а саме інформації щодо надзвичайних ситуацій та подій, пошкоджені об'єкти інфраструктури, діючі обмеження щодо послуг ЖКХ для населення, ліквідовані обмеження щодо послуг ЖКХ для населення, інші події. Вся інформація, яка надходить на електронні адреси, на її мобільний телефон, вона не має зворотної відповіді. Якщо аналізувати взагалі доказову базу, вона ґрунтується на свідченнях близьких, на матеріалах негласних слідчих дій, її особистих розмов з рідними, за певними виключеннями, де дійсно її телефонують співробітники ФСБ, і протоколах огляду її телефону. І це вся кримінальна справа. Дві статті. І ми пишемо, жодних наслідків не спричинено. Вибачте, але коли ми кажемо про державну зраду, ніяких наслідків не спричинено. Вперше у Запорізькій області справу за статтею «Державна зрада» розглядають не заочно. Підсудна перебуває у залі суду. Втім, знімати її адвокати заборонили. Свою провину жінка не визнає. На 12 березня дійсно мені зателефонували колеги із адміністрації, які були працівниками управління соціального захисту, і попросили з'явитися у будівлю адміністрації Бердянського району, яку зайняли вже російські окупанти, з метою отримати електронні ключі для того, щоб виплатити соціально незахищеним жертвам населення Бердянської сільської території саме всі соціальні виплати. Я ніколи не пошкодую в своєму житті, що я тоді з'явилася як представник керівництва, бо я залишилася одна як представник керівництва. І були врятовані люди, і нам віддали ці електронні ключі. І 8,5 мільйонів гривень було виплачено. Ми постійно знаходилися під психологічним тиском, під зброєю. Нагадаємо, співробітники СБУ затримали посадовицю 22 березня при спробі перетину блокпоста у напрямку Запоріжжя. Нині вона перебуває у СІЗО. Наступне судове засідання призначене на 13 вересня, на якому будуть досліджувати письмові та речові докази. Юлія Сенак, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.